Наїзд на міську дитячу поліклініку Тернополя, що на вулиці Гоголя, стався сьогодні вночі між 3 та 4 годинами. Водій легківки, протрощивши металеву огорожу, врізався у бічну стіну поліклініки. Інформацію у ДТП ніхто не загинув, проте є постраждалий. Ним став випадковий перехожий, який зараз знаходиться у реанімації. Більше інформації дивіться на нашому сайті та у провінційних вістях о 19 та 22 годині.